Усе життя присвятила народній культурі. Пані Віра – фольклористка. Ще з дитинства цікавилась вивченням українських звичаїв і традицій. Дізнавалася про них із розповідей односельчан, згадує жінка. Поділилася із нами спогадами про один із головних оберегів пращурів – різдвяний павук. Більші виготовляли дорослі, менші – павучки, виготовляли діти. І виготовляли не тільки соломи, виготовляли з тоненького черету, прикрашали ниточками. Тобто павуки були. Різдвяного павука створювали перед зимовими святами. Люди вірили, він відганяє злих духів від будинку, говорить наукова співробітниця історичного музею Наталія Лисовець. Вони складаються з так званих октаедрів, котрі мають 12 сторін, 12 соломинок. Прийнято вважати, що ці 12 соломинок символізують 12 місяців. Ось, і от відповідно з накопичення ось таких октаедрів, переплітаючи їх, створюється відповідна фігура, яка в дечому нагадує павука з лапками. Для створення оберега потрібно декілька годин солома та гарний настрій, говорять фахівці. Для того, щоб зібрати фігуру, нам необхідно спершу набрати 3 соломинки. Ось у нас утворився трикутничок. Далі ми набираємо по 2 соломинки. Для того, щоб зафіксувати наші 2 соломинки, я буду прокручувати в куту двічі. І далі так само набираю по 2 соломинки, поки не наберу усі 12 соломинок. Заправляємо її сюди, дістаємо, і у нас збирається наш октаедр. Тобто нам залишилось тільки зафіксувати верх. Октаедри можуть бути квадратні, так і ось такі видовжені. Але священики переконані, для українців є лише один оберіг – це молитва. На рахунок різдвяного павука або цього самого дідуха, якого ставлять на стіл або тримають у домі, це є народні традиції, і вони походять іще з язичництва, тому воно залишилося у нас в наших традиціях. І додає, віримо і в молитву, і в наших захисників, бо вони для нас також оберіг. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».